Meine Damen und Herren, guten Abend und herzlich willkommen. Добрий вечір, мої пані та панове. Ласкаво просимо до студії Heilbronn. Громадянській війні в Україні і напруження відносин з Росією, здається, немає кінця. Як розвиваються події і куди все йде? Ми, Klagemauer TV, даємо можливість почути голос проти. Сьогодні ми цитуємо витримки з промови Сергія Глазієва, радника Володимира Путіна, яку він виголосив 10 червня 2014 року на засіданні разом з іншими політиками. Спочатку Глазієв сказав кілька слів про політику Києва. Політика Києва дійсно орієнтована на геноцид всього населення Донбасу. Вони, влада Києва, не соромлячись, знищують соціальні об'єкти. Розгромили найкращий у Європі аеропорт, не моргнувши і оком. Я вже не кажу про жахливі жертви. Вони знищують лікарні, дитячі садки, школи. Тобто фактично вони готують для народу Донбасу долю кріпаків, рабів і цього не приховують. Фактично вони Донбас розглядають як чисте джерело доходу. Засіб викачування прибутку за рахунок жахливої експлуатації населення. Очевидно, що Сполучені Штати, які сьогодні повністю контролюють київських нацистів і особисто Порошенка, штовхають їх на війну з Донбасом до кінця. У цьому зв'язку я б хотів заперечити Федору Олександровичу у тому, що ви говорите, що є якась межа. Немає ніякої межі. Вони вже застосовують град. Тимошенко погрожувала скинути атомну бомбу. Якби вона у них була, вони, можливо, її кинули б на Слов'янськ. У мене сумнівів в цьому немає. Далі Глазієв пояснює, чому Київ користується всіма засобами, щоб повністю знищити опір в Донбасі. Тому що це війна, яку ведуть Сполучені Штати проти нас, Росії. Сполучені Штати їх штовхають на цю війну. Вони їх озброюють, вони їх фінансують і вони їх направляють. Потім Глазієв докладно пояснює, чому час на Україні працює проти Росії. Тому що США і їхні ставленики, київські нацисти, взяли курс на мілітаризацію, на створення диктаторського нацистського режиму, на повну мобілізацію проти Росії. І хоча ця мобілізація не зустрічає загального піднесення, але тим не менш подивіться на динаміку. Якщо в грудні нацистів було 2 тисячі осіб у Києві, в лютому їх було вже 20 тисяч озброєних нацистів. В травні їх вже 50 тисяч разом з військовослужбовцями, яких вони рекрутували. До кінця року вони поставлять під рушницю 500 000 людей. Ведеться розконсервація військової техніки. Промисловість у Харкові сьогодні працює на повних парах. Відновлює танки і бронетехніку. Розконсервація танків, їх легка модернізація і оживлення – річ не дуже складна. Те ж саме стосується авіатехніки. Авіатехніка розконсервовується в Одесі. Тобто ми отримуємо найпотужнішу військову машину, орієнтовану проти нас. Кінцевою метою цього всього є війна з Росією. Тобто нам не вдасться відсидітися. Ми не зможемо, втративши Донбас, зберегти мир, бо наступна мета, яка декларується, це Крим. І це не жарти, колеги. Вони абсолютно жорстко, наполегливо і послідовно штовхають Україну на війну з Росією під приводом Криму. І Порошенко про це офіційно заявив, що його мета – війна з Росією, тому що по-іншому Крим не повернути. Нуланд, яка була вчора в Одесі, чітко сказала, що вони чекають від своїх українських агентів війни з Росією за Крим. Що це означає для Росії? Продовжував далі Глазієв. Ця війна сучасна. Це не означає, що нам зараз потрібно наші танки рухати на Київ. Але щонайменше припинити геноцид населення ми вправі. Міжнародне право це дозволяє. Для цього достатньо закрити небо над Донбасом і вести безпілотну зону.
Наприкінці Глазєв зробив докладний висновок, чому американцям потрібна ця війна між Україною і Росією. Територія України окупована американцями. Щоб влаштувати спочатку громадянську війну, а потім світову, куди втягнути і Європу, і всю Євразію в кінцевому рахунку, американці традиційно на всіх війнах в Європі піднімалися. Усі війни в Європі – це їх шлях до економічного дива, до процвітання у себе. Дуже важливо визначити правильну систему координат. А саме, київське керівництво не самостійне. Це, по суті, американська агентура, американські маріонетки. Територія України сьогодні окупована і під контролем США. Американці вже легалізували перебування там своїх військових інструкторів. СБУ України знаходиться цілком під контролем ЦРУ. Тобто це окупована американцями територія. І ми повинні говорити про звільнення, про незаконну окупацію цієї території. Глазєв закінчує засідання такими словами. Нам потрібна широка антивоєнна коаліція. Наші пані та панове, внесіть і ви свій внесок у широку антивоєнну коаліцію. Тільки так можна запобігти війні, що насувається, поширюйте Клегемартефайл і далі. Я дякую і бажаю вам доброго вечора.